Доброго дня. У прямому ефірі телеканалу «ЮА Одеса» новини про найголовніші події життя Одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. У Одесі припинилося будівництво центру дельфінотерапії на пляжі Ланжерон. Сьогодні станом на 10 ранку роботи не проводились. Нагадаємо, 17 січня суд першої інстанції задовольнив вимогу прокуратури Одеської області і наклав арешт на продовження будівництва через загибель робочих. По справі відкрито кримінальні провадження за трьома статтями – залишення в небезпеці людини, що спричинило загибель, порушення трудового законодавства, порушення правил безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою. Ми знаходимося на пляжі Ланжерон. Це будівельний майданчик, на якому 12 січня загинув робочий. Зараз будівельні роботи не проводяться. На будівництво нового центру дельфінотерапії 17 січня наклали арешт. Було задоволено в рамках кримінального провадження клопотання прокуратури про накладення арешту на земельну ділянку, заборону користування та відчуження, тобто продажу можливого, і стосовно самого крану, який є речовим доказом, від падіння якого загинула людина. 17 числа направили у заказним листом на адресу, офіційно відому адресу власників підприємства, щоб їх офіційно інформувати в передбаченому закону порядку. Також сьогодні вже буде органи поліції завезуть до міської ради щодо організації виконання. Цей лист в реєстрі даний арест знаходиться в реєстрі судових рішень. Її перевірили мої юристи, я їм поручив після збірних сообщень, там був якийсь арест наложений, тому що треба було б там нас повідомити. Нас ніхто офіційно не повідомляв. Станом на сьогодні будівництво призупинено згідно ухвали Київського районного суду міста Одеса. Олена Логінова, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Виконавчий комітет Кілійської райради сьогодні затвердив рішення щодо введення карантину у селі Шевченкове. В результаті подворового обходу у селі Шевченкове було підтверджено 48 випадків захворюваності на кір серед дітей. Ще два випадки не підтверджені. Усі захворілі не були вакциновані, про це сьогодні заявив голова Кілійської райради Павло Бойченко. Виконком затвердив рішення, яке раніше було прийнято мною як головою ради, по призупиненню навчань в дитячому садочку та в школах села Шевченково на тиждень. Далі цей термін буде подовжено автоматично, якщо ситуація не зміниться. Тому на сьогоднішній день у нас в селі Шевченково карантин. Стосується інших населених пунктів, поки карантин не введено, але відділу освіти надані повноваження. Якщо будуть виявлені випадки захворювання, вони самостійно можуть прийняти таке рішення в будь-яку мить. Вчора на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку пройшла акція «СОС Одеса». Організаторами виступили Національний корпус Одеса та об'єднання «Автомайдан». За словами речника Національного корпусу Сергія Варламова, у акції взяли участь близько 300 людей, а сам захід мав всеукраїнський масштаб. Більш ніж 20 областей України заявили своє бажання приєднатися до акції. На знак підтримки Одеси синхронно запалювали сигнальні вогні Дніпро, Харків, Львів, Запоріжжя, Маріуполь, Черкаси, Чернігів, Тернопіль та інші міста. 50 учасників акції стали літерами СОС перед пам'ятником Дюку та запалили фаєри під звуки сирени. Вимоги, які висували учасники акції СОС Одеса, були такими. Ми требуємо української влади в лице президента України Петра Олексійовича Порошенка, у міністра внутрішніх справ, у генпрокурора, глави СБУ і багатьох інших повлияти на катастрофічну ситуацію, яка склалась в нашому регіоні. А іменно ми маємо в виду розрушений город, мера сепаратиста, тотальну корупцію, яка приводить до смертям уже не перший раз. Я маю в виду як лагерь Вікторія, так і недавню смерть на чоловіка на Ланжероні, на незаконній стройки. Одеса – це Україна! Одеса – це Україна! Труханова – за грати! Труханова – за грати! Участие в акции я решил взять прежде всего потому, что я одессит. Произвол Труханова и произвол его бандитской шайки уже, честно говоря, сидит просто в горле.
Я помню Одессу 10 лет назад и сравнить ее с тем, что сейчас, ну вы извините, это просто какой-то азиатский рынок, ТРЦ и что-то типа Анталии. А на самом деле, по факту, ужас и разруха. На центр города, откровенно, Геннадию Леонидовичу все равно, фасады рушатся, лепнина сбивается. Окраины кое-как ремонтируются, потому что там его электорат. Мы можем хоть как-то выразить свой протест, который с помощью его муниципальной варты, этой частной армии, постоянно прессуется и постоянно хотят загнать одесскую общественность под пол. Тільки но приїхавши в Одесу, я побачив 25-поверхівку, яка, ну, зразу мені здається, вона ніяк не писується в Одесу. Ще так само, тільки но приїхавши на вокзал, ну, кругом були все розбудовані, можливо, якісь ще одні застройки. Ну, це псує враження з самого початку. Здається. Ірина Кийдалюк, Борис Мисливцев, ЮА Одеса. Наші кореспонденти намагаються отримати коментар одеського міського голови Геннадія Труханова. У пологовому будинку номер 5 з'явилось нове обладнання для штучної вентиляції легенів новонароджених та прилади для діагностики внутрішньоутробного розвитку плода. Завдяки новому обладнанню лікарі зможуть у повному обсязі отримати результати серцебиття дитини, дані її розвитку в утробі матері та відслідковувати тонус матки породілі. І це ваше... Спасибо. Мы волновались, мы ждали этого, вот, потому что как-то нам неприлично. Вот. А вот эта аппаратура, которая есть сегодня, это позволит еще диагностировать это внутриутробное развитие ребеночка, следить за динамической, следить за сердцебиение плода, за тонусом матки, ну, и так далее, и так далее. Обладнання придбали за благодійний кошт. Учасників збору гроші нагородили почесними відзнаками та сувенірами. Щойно ви побачили, як це відбувалося. А самі гроші на придбання обладнання зібрали під час дипломатичного ярмарку, який проходив в Одесі, у міській залі у парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Його метою було зміцнити міжнародні відносини із дружніми країнами та зібрати гроші на благодійність. У заході взяли участь 25 дипломатів від різних країн, які мають дипломатичні представництва в Одесі. Серед них Німеччина, Молдова, Румунія, Польща, Туреччина, Німеччина, Кіпр та інші. І за півгодини у новому терміналі міжнародного аеропорту Одеси відбудеться концерт оркестрів військово-морських сил та Національної гвардії України на підтримку військових кіборгів, які тримали оборону Донецького аеропорту. Це акція в підтримку кіборгів, які обороняли міжнародний аеропорт в місті Донецьк. Військовий оркестр військової частини 3012 Національної гвардії України та військово-морських сил будуть влаштовувати концерт маленький для відвідувачів в пам'ять про кіборгів та в підтримку їх. В кожному оркестрі є солісти, вони будуть виступати. Тобто це будуть чисто військові оркестри, і вони будуть виступати, ну, якби для людей і в підтримку кіборгів. Нагадуємо, протягом 242 днів з 26 травня 2014 року по 22 січня 2015 року українські військові обороняли міжнародний Донецький аеропорт від проросійських збройних угруповань та окупаційних військ. За офіційними даними, за цей період загинуло 200 українських бійців та близько півтисячі отримали поранення. З 18 по 21 січня 2015 року унаслідок прориву Донецького аеропорту загинуло 58 кіборгів. 16 січня оголошено днем пам'яті. Сьогодні в Одесі відбудеться черговий тур чемпіонату України з баскетболу 3x3. Про це повідомили у прес-службі міськради. У нинішньому сезоні у суперлізі беруть участь 12 чоловічих та 9 жіночих команд. Одеса представлена двома командами. За нагороди ведуть боротьбу баскетбольні клуби Одеса та Біпа Мода. Біпа Одеса призовий фонд другого туру складає 65 тисяч гривень. Матчі проходитимуть у спортивному клубі «Краян». Розпочнуться о 10 ранку, розпочалися о 10 ранку. Фінальні зустрічі заплановані на 19:00. За словами організаторів, вхід вільний.
такими були найважливіші події, помічені нашими кореспондентами до цього часу. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Дякую за увагу, на все добре.